Вечір добрий. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Чим готові поділити журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Отримують відшкодування субсидії закарпатцям. Медичні проблеми – безкоштовно чи ні? Занедбана залізниця – відновити сполучення. Стан доріг – як проїхати? Розширення ДНЗ – освіту дітям. Підвішений хліб – благодійна акція. Міністерство економічного розвитку і торгівлі розраховує на входження України в топ-50 в рейтингу Світового банку за умовами ведення бізнесу у 2018 році. Про це повідомив перший заступник міністра економіки Максим Нефедов. Зараз Україна знаходиться на 80-му місці в рейтингу легкості ведення бізнесу. Та в наступному році ми плануємо стрибнути на 50-те, повідомив чиновник. Також Нефедов додав, що значне підвищення України в рейтингу може бути можливим завдяки розробленим законопроектам, спрямованим на це. Варто додати, Україна обійшла Росію в топ-100 найкращих країн для ведення бізнесу. Славнозвісні обмежувачі руху біля ЦУМу у Мукачеві таки демонтують. Нагадаю, півроку тому вулицю Федорова обмежили металевими стовпчиками. Заїхати туди не могла ані швидка, ані пожежна, не могли заїхати до своїх торгових точок і підприємці. Варто додати, що встановлення цих обмежувачів міська рада не узгодила із службою ДСНС, тож підприємці звернулись до суду з вимогою визнати дії Мукачевського міськвиконкому щодо монтажу металевих обмежувачів руху протиправними. Тож суд ухвалив наступне рішення – визнати дії виконавчого комітету Мукачівської міської ради Закарпатської області щодо монтажу металічних обмежувачів дорожнього руху на розі будівлі номер 4-1 по вулиці Федорова на місці заїзду до будівлі у магазини ЦУМ у місті Мукачево протиправними та зобов'язати не чинити перешкод у цілодобовому проїзді до будівлі магазину ЦУМ, що знаходиться за адресою будинок номер 6 на вулиці Федорова у місті Мукачеві, шляхом демонтажу незаконно встановлених металічних обмежувачів дорожнього руху. 382 мільйони гривень торік мобілізували до загального фонду бюджету Мукачева. У порівнянні з минулим роком надходження зросли на 133 мільйони гривень або на 53,5%. Нагадаю, головними джерелами доходів загального фонду є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого становить майже 55%, акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі під акцизних товарів – 24,5%, місцеві податки та збори – 18,5%. 140 тисяч закарпатських родин минулого року отримали субсидії. У 2016-му за відшкодуванням витрат на оплату житлово-комунальних послуг звернулося 1,5 рази більше сімей, ніж за 2015 рік. При цьому на домогосподарства у міських поселеннях припадало 32% звернень. Загальна сума субсидій, призначених домогосподарствам у січні-грудні 2016 року, становила майже 131 мільйон гривень, а це у 3 рази більше, ніж було у 2015-му. Середній розмір призначеної субсидії на одне домогосподарство у грудні складав 1260 гривень. Загальна сума субсидій, призначених на Закарпатті у січні-грудні 2016-го, становила понад 130 мільйонів гривень. Зима у розпалі, морози і далі лютують, тож обігрівати свої оселі закарпатцям доводиться у рази інтенсивніше, а це неабияк б'є по кишені. Ціни на газ підскочили, недешева електроенергія. Рятує тільки допомога від держави, кажуть люди. Наші журналісти побували у Сваляві і дізналися, яка там ситуація із нарахуванням субсидій жителям міста та району. Пан Іван якраз звернувся за допомогою до соцзахисту. Каже, субсидія значно полегшить життя їхній сім'ї, поза як він сам пенсіонер. І батьки його теж сплачувати повну комуналку не можуть. Для нас це значно покращує наш стан, тому що пенсії невеликі, ми зараз то знаємо. Зараз все на газ, ціни все повиростали на всі комунальні послуги, включаючи електроенергію, газ. Тому і вирішили скористатися цією допомогою. У соціальному захисті Свалявщини кажуть, люди неабияк сподіваються на цю допомогу, бо сплачувати за комуналку із низьких пенсій чи зарплат немає можливості, а обігрівати домівки необхідно. На сьогоднішню дату у нас приблизно біля 9 тисяч сімей отримують житлову субсидію. Для того, аби оформити таку допомогу, необхідно зібрати певний пакет документів. До нього входять заява про призначення житлової субсидії, довідки про доходи кожного члена родини і декларація, яку заповнюють люди. У соцзахисті кажуть, порівняно із минулим роком, кількість заявників зросла відсотків на 20. Ціни на тарифи на газ підвищуються і взагалі, да, і з цим зв'язано.
До слова, наприкінці 2016 року під час селекторної наради, яку проводив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, було озвучено, що найкращі показники із нарахуванням субсидій були саме у Свалявському районі. Робота моїх спеціалістів, постійний прийом проводиться, і вчасно ми подаємо запити до організацій, з якими співпрацюємо, тобто житлово-експлуатаційні організації, ну і завдяки цьому. Сьогодні Мукачівські РДА обговорювали забезпечення медичними послугами жителів району, адже це питання нині вкрай актуальне. Жителям Мукачівщини в районі ЦРЛ віднедавна надають лише ургентну допомогу, тож що вирішили – дивіться в сюжеті. Більше 3 годин засідали представники влади та медичної галузі Мукачівського району та міста із питань фінансування Мукачівської ЦРЛ. Річ у тім, що віднедавна у цій медичній установі пацієнтам із району надають допомогу тільки ургентно. Це неабияк обурює жителів Мукачівщини, поза як переважна їхня частина працює у місті і сплачує податки саме у місцевий бюджет. Якщо навіть працює там 1500 мешканців району в місті, то район місто додатково отримує в рік 6 мільйонів гривень в якості податків. Давайте ми візьмемо, що відкинемо там, наприклад, 50% на те, що там на освіту треба, бо можливо діти їх навчаються в школах міста, можливо, ходять в дитячі садочки в місто. Добре, 50% відкинемо, але 3 мільйони все одно лишається. За словами головного лікаря ЦРЛ і очільниці відділу охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому, так гостро постало питання, тому що 26 мільйонів, які виділив район на потреби ЦРЛ, украй недостатньо. Це не вистачає ще півмільйона на заробітну плату. Не всім медикам районної лікарні, а тільки тим, які надають медичну допомогу району. Зрозумійте, ми не за те, що це не наша прихоть, просто грошей не вистачає. Вони кажуть, якщо минулого року цих коштів цілком вистачало, то цьогоріч удвічі підвищили мінімальну зарплату, виросли ціни за комунальні послуги, тому і грошей треба більше, аби і медпрацівників забезпечити заробітними платами, і пацієнтів повноцінним обслуговуванням. У результаті кількагодинних суперечок консенсусу, принаймні мінімального, вдалося досягти. Домовили, що у ЦРЛ пацієнтів із району лікуватимуть, однак за кількох умов. Прийшов хворий в стаціонар, звернувся, в нього невідкладний стан, його зобов'язані госпіталізувати. А просто прийти на консультацію, в стаціонар нема чого. Кожен лікар має прийом у поліклініці, визначені години, будь ласка, вибираємо лікаря, йдемо туди. А інакше ні. І ще раз вас дуже прошу, звертайте увагу на директивні документи. Другий рівень надання медичного допомоги. Фінансування буде визначено в межах, яке передбачено районом. 26 мільйонів, відповідно, медикаменти, харчування, заробітна плата. Ситуація страшна. Голова РДА наголосив, що 26 мільйонів є, незважаючи на те, мало це чи ні. Тому поки ці кошти є, надавати меддопомогу жителям району мусять. Офіційно нам сказали, що будуть приймати мешканців району в ЦРЛ. Згадали про Конституцію, згадали про 26 мільйонів, можливо, яких не вистачає, але вони є. І сьогодні тільки січень місяць. Тобто, навіть якщо враховувати розрахунки ЦРЛ, що вони планували отримати 36 мільйонів, все одно 26 мільйонів вистачає до серпня місяця. Тим часом, поки чиновники з міста та району ділять бюджетні кошти, страждають жителі Мукачівщини, яким в перший місяць нового року довелося залишитися без повноцінної медицини. Очевидно, що люди, які потребують допомоги, не повинні ставати заручниками ситуації та страждати від недомовленостей між представниками влади. А на лікарів із цих причин не повинні відкривати кримінальні справи. Адже за статтею Кримінального кодексу, за ненадання медичної допомоги несе відповідальність саме лікар, що відмовився її надавати. Більше інформації з цього питання висвітлимо у підсумковій програмі «7 днів» 29 січня. На 2017 рік Міжнародний фонд «Віза» передбачає для фінансування проєктів на Закарпатті близько 13 мільйонів гривень. Благодійний фонд «Віза», який фінансує об'єкти на Закарпатті за рахунок місцевих бюджетів Закарпатської області, а також країв Чеської Республіки, передбачає на 2017 рік близько 30 мільйонів 250 тисяч гривень. З них край Височина виділить 5 мільйонів чеських крон, це приблизно 5 мільйонів гривень, а Пордубіський – 1,5 мільйона крон, приблизно 1,5 мільйона гривень. Оскільки фінансування «Візи» здійснюється з рахунку 50/50, керівництво фонду просить Закарпатську обласну раду та обласну адміністрацію передбачити в місцевих бюджетах області близько 6 мільйонів 750 тисяч гривень для співфінансування. По
побили та пограбували. У Мукачеві двоє чоловіків зайшли в чужу оселю, відлупцювали господаря та відібрали оргтехніку, зокрема ноутбук та DVD-програвач. Поліцейські затримали за гарячими слідами 40-річного мукачівця та 24-річного уродженця міста Житомир, який останнім часом проживає у Мукачеві. До слова, перший грабіжник свого часу відсидів у тюрмі за скоєння навмисного вбивства. За фактом грабежу поліція розпочала кримінальне провадження. Обставини скоєння злочину з'ясовують слідчі. Поблизу кордону на Закарпатті виявили майже 4 тисячі пачок цигарок та затримали одного з трьох переправників. Поблизу населеного пункту ділове прикордонники Мукачівського загону запобігли черговій спробі незаконного переміщення через держкордон тютюнової контрабанди. Під час патрулювання наряд помітив автомобіль, який зупинився неподалік від кордону. З нього вийшли троє невідомих осіб з пакунками та направилися в бік держрубежу. Побачивши прикордонники, порушники кинули пакунки та вдались до втечі. Одного з правопорушників невдовзі затримали. Ним виявився 26-річний громадянин України, мешканець селища Луг Рахівського району. Поблизу кордону контрабандисти залишили 6 пакунків, в яких знаходилось 3700 пачок цигарок. Замість поїздів – автобуси та автівки. Нині лише таким транспортом користуються жителі Великого Бичкова. Та колись без залізничного сполучення тутешні не могли обійтись. Колій тут вистачає, всім усі вони потребують відновлення. Чи є шанси відродити місцеву залізницю – дивіться у сюжеті. Вже понад 15 років жителі Великого Бичкова та сусідніх сіл Рахівщини залишаються без залізничного сполучення. Через сув ґрунту з жовтня 2002 року дільниця Солотвино-Великий Бичків закрита для руху потягів. Саме на цьому місці через Великий Бичків проходить залізнична колія. Ось тут поряд перон та станція, а далі по колії чимало підприємств, яким у свій час без залізниці було не обійтися. Тепер же місцеві підприємства знайшли альтернативу залізничним перевезенням – вантажівки. А люди пересіли на автомобілі та автобуси. Однак доля сталевих артерій район цікавить. Селищна рада звернулася до Львівської залізниці, у якої є акт на право постійного користування землею, на якій проходять залізничні колії та розташовані будівлі залізниці. Чи доцільно її відновлювати? На відновлення залізної дороги, яка є в селищі, потрібно майже 180 мільйонів гривень. Ця сума є, я думаю, дуже великою для того, щоб саме лише для Великого Бичкова відновлювати залізну дорогу. І цим самим ми заходимо в глухий кут, так як Львівська залізниця не має достатньо коштів, на це не виділяється поки що. І відновити цю залізну дорогу стає чим далі тим важче. Львівська залізниця ж у свою чергу звернулася до депутатів Рахівської районної ради з пропозицією повністю демонтувати колію. Вони були категорично проти. Тобто вони обґрунтовували, що вона не є ні рентабельна, туди не будуть їхати, оскільки там є ця ділянка між, ну це вже буде за Бичком, Біла Церква і між Солотвином. Суво небезпечно, що її відновити або укріпити, або якимось чином стабілізувати цей процес буде коштувати надзвичайно великі мільйони. А це є невигідно, оскільки там немає стільки комерційних, скажімо так, якихось справ. Хоч ми якраз навпаки говоримо про що Бичків – це наш промисловий центр Рахівського району. Там дуже багато великих підприємств, переробних, які, я впевнений, тому що могли б використовувати транспортні розв'язку для своїх потреб. Місцеві жителі, яких вдалося запитати про залізницю, у її відновлення не дуже вірять. Все занедбано до такої степені, я не знаю, що доцільно відновлювати взагалі. Тим більше, що хімзавод не працює. Тож в основному йшло заради того, що хімзавод працював. Один поїзд їхав сюди раз на добу на Ужгород. Не знаю, мабуть, що то не буде з того нічого щось. І наостанок. Рахівщина позиціонує себе як регіон туристичний і, в принципі, інвестиційно привабливий. А тому бажання зберегти залізницю зрозуміло, навіть не з промислових міркувань. У глибинку без транспортного сполучення турист не поїде. Вихід є завжди. Закарпаття бере участь у декількох програмах співробітництва з ЄС, якими передбачено виділення коштів на благоустрій прикордонних регіонів України, і загальна сума яких сягає більше 100 мільйонів гривень. Великий Бичків завдяки своєму географічному розташуванню, а саме на кордоні з Румунією, має всі шанси отримати необхідні кошти для розвитку прикордонних територій. Вздовж кордонів Закарпаття проляже швидкісна європейська магістраль. Нова траса братиме початок в Литві. Прямуватиме через Польщу, Словаччину, Угорщину, Румунію та Болгарію аж до Греції. Магістраль Віа Карпатія, карпатський шлях, об'єднає 7 країн Європи з півночі на південь.
Маршрут проходитиме від Клайпеди до Салоніка. В Румунії та Болгарії заплановано будівництво двох відгалужень – до портового міста Констанца та кордону з Туреччиною. В останніх планах також розглядають можливе відгалуження в Україні, що прямуватиме до Одеси. Закарпатці зможуть виїхати на автомагістраль в угорському Дебрецені та словацькому Кошице, а звідти прямувати в напрямку Греції чи Болгарії комфортною дорогою. Минулого тижня снігові колапси спостерігалися на території всієї області, і майже кожен закарпатець обговорював роботу комунальних служб. У Великому Березному, де снігу випало набагато більше порівняно, до прикладу, з обласним центром, ситуації виходили по-своєму. Більше в сюжеті Яни Шершун. Голова Великоберезнянської селищної ради каже, поралися з наслідками снігопаду не одну добу. Однак найнеобхідніші дорожні артерії розчищали в першу чергу. І керівництво сіл, голови сіл старалися, щоб забезпечити доїзд. Ну, негода. Такого снігу не було років 10. Працівники комунальних служб, за їх словами, у населеному пункті працювали без перестанку. Його було дуже багато. То все тракторами рили, то сюди, то туди. Хто як могли, так рили тракторами. Бо дуже великий сніг був. Щодо розчистки снігу, то, за словами селищного голови, найбільша проблема була у нестачі техніки. Хоча невідомо, чи за наявності техніки були б кошти на бензин. Можна порівнювати із Словакією, Словаччиною, де не то, що техніки, був такий жарт, що в них є стільки техніки, що у нас немає грошей. Якщо б ми мали стільки техніки, то у нас немає грошей, щоб заправити бензин на ту техніку. Тим не менше, на сьогодні проблем з транспортним сполученням ні в районі, ні в населеному пункті через нерозчищені дороги нема. І не останню роль, за словами селищного голови, зіграли місцеві жителі, які також долучилися до прибирання снігу біля своїх дворогосподарств. Наші журналісти далі продовжують моніторити стан доріг. Так, на Мукачівщині траси міжнародного значення почищені. Чого не скажеш про дороги між селами, особливо гірськими, а таких у районі 12. Тож про ситуацію на автошляхах у наступному сюжеті. Якщо їхати з Мукачева на селище чи Надіїво через Кольщину, дорога чиста. Починаючи з повороту на село Вільховиця, стан шляхів дещо погіршується. Дві колії, щоправда, видно асфальт, тож їхати безпечно, а от далі гірше. Це дорога між селами Вільховиця та Лицовиця. Як ви бачите, шлях розчищений, підсипаний, тож рухатися безпечно як легковим автомобілям, так і великогабаритному транспорту. Рухаємось далі з села Лицовиця у напрямку Бабичів. Ожеледиться, дві колії, автівки розминутися не можуть, для цього є кожні 200 метрів відповідні карманчики. Так виглядає дорога між населеними пунктами Бабичі та Лицовиця. Автівок мало, та все ж кілька зустріли. Один водій навіть ризикнув зупинитись на нашу вимогу. Каже, не у захваті від екстремальної їзди зимовими дорогами. Машини не обходяться, автобуси вже два тижні до села не доїжджають. Люди на роботу до Лицовиці пішком ходять. То так на машині, от в лікарню тепер везу хвору жінку. Дуже важко. Справді, за кількасот метрів зустріли і пішоходів. Люди доїхали до села Лицовиця автобусом, а далі на своїх двох. А це кілька кілометрів по Ожеледиці. Стан доріг не помінявся, трактори їхали, але не прочистили. Один поламався, один не знаю, де стоїть. Так що автобуси не їздять, тільки до Лицовиці. Я в Покуття саме, ну десь 7 кілометрів добираюсь. Автобус не їздить, вже місяць почти. Отак. І немає кому пробити ту дорогу. Трактор приїхав, стоїть там. Нема ні трактористів, ні тракторів, нікого. Так що ходимо пішком. Їхати далі не ризикнули. Про стан доріг розпитали сільського голову. Такий стан доріг, що легковий автомобіль може їхати, роз'їздів нема. Сніг важкий був, трактор прикордонник в'язнями проїхав до нижнього магазину, там розвернувся і поїхали, попробували пробивати зі сторони Бабичу на ділок, але він не міг пробити, розвернувся і тоді пробивали вже зі сторони Кучави на ділок. Вдалося пробити? Вдалося пробити на ділок, на даний час така сама дорога, як у нас тут. Техніку побачили у селі Бабичі, але не в робочому стані. Ми залучили для розчистки снігу прикордонників, військових 128 бригаду і водне господарство. Тому що є в Райавтодорі всього-навсього три одиниці техніки, яка постійно ламається, вона вся стара. Навіть прикордонники, вони нам надали
важкий бульдозер, який постійно працює в напрямку Брестів, Бабіч, Лицовиця, Плоскановиця, Ділок, грейдер надали, працюють постійно, кожного дня. Є, правда, ще й людський фактор, тому що небагато в нас в Райавтодорі, наприклад, на грейдері нема кому працювати. Більш того, нам 128 надавала танк БАТ, який теж зламався. Ну, тобто, розумієте, навіть танки ламаються, але на сьогоднішній день критичної ситуації нема ніде в районі. На Мукачівщині 12 гірських сіл. Практично всі опинилися у сніговій пастці. Але голова Мукачівської РДА пообіцяв, що найближчим часом за допомогою військової техніки розчистять та підсиплють дороги, аби міг рухатися громадський транспорт та великогабаритні автівки. Вибачте, місць немає або реалії отримані дошкільної освіти. Черги до дитсадків, як і раніше, проблема для батьків номер один. Особливо в віддалених селах. Та Міжгірщині 85% дошкільнят району відвідують ДНЗ. Тут кажуть, попит все одно великий, тому й намагаються вирішувати проблему нестачі місць у садочках. Як саме, дивіться в сюжеті. П'ятирічний Іван Кої з села Гулятин Міжгірського району тиждень тому вперше пішов до дитячого садочка. Раніше у нього не було такої можливості. Причина банальна – в ДНЗ не було місць. Раніше у нас була одна група, не вистачало місця для дітей. Діти сиділи вдома, писалися у чергу. Тепер моя дитина пішла, перший тиждень ходить, і ми дуже задоволені, бо він вивчає багато віршиків, казок і всього навчається. За мамою Іванко вже не плаче, малюку у закладі подобається. Але не всім дошкільнятам, які цього року вперше переступили поріг дитсадка, просто тут адаптуватися. Діти проходять адаптацію краще в маленькому віці, ніж у дорослому. Тому що вони вже більш дорослі, їм важко адаптуватися. Можуть проходити адаптацію і 3 місяці, і більше. Аби вирішити проблему із нестачею місць, у Гулятинському ДНЗ відкрили додаткову групу. Старе приміщення, що використовували як підсобне, реконструю і облаштували всім необхідним. На це кошти виділили із районного бюджету. Ми виділили під 200 тисяч гривень на даний об'єкт, і це дуже вже невелика сума, щоб зробити реконструкцію під 25 дітей, які пішли у другу групу. Та проблема із нестачею місць у дитсадках району все ще актуальна. Дошкільною освітою охоплені 85% дітей. Хоч у кожному населеному пункті Міжгірщини є ДНЗ, але багато з них потребують відкриття додаткових груп. Цю проблему поступово, але вирішують. В минулому році у нас відкритий дошкільний заклад Запереділля, де 2 групи і виховується 50 вихованців, у Річківському дошкільному закладі 1 додаткова група. Подобовецький і Ростоківський навчально-виховні комплекси, які також перейдуть із короткотривалих груп на стаціонарні. Планується в Лопушнянському навчально-виховному комплексі теж з короткотривалого перебування дітей на стаціонарну групу. І реорганізація пройшла у Учківській загальноосвітній школі в навчально-виховний комплекс. Ну, а за відкриття додаткової групи вихованці Голятинського ДНЗ віддячили святковим концертом та колядками. Наприкінці 2016 року в Україні суттєво подорожчав алкоголь та цигарки, але, як виявилось, це не межа. Чергове підвищення ціни на цей підакцизний товар українцям слід очікувати вже в березні. Фахівці кажуть, підняття акцизу дозволить збільшити дохідну частину бюджету. А от що думають люди з цього приводу та чи стануть менше споживати спиртного, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Новорічні нововведення податкового кодексу спіткали і акцизний податок. Зокрема, з початку року збільшилися ставки на всю підакцизну групу. Акцизи на горілку у поточному році підвищаться на 20%, на вино та слабоалкогольні напої – на 12%, на тютюнові вироби – на 40%. Деякі ставки вступають в силу з 1 січня. Це на коньяк, на пиво,
а деякі вступають в силу з 1 березня. Це ті товари, які маркуються марками акцизного податку. Це є горілка, це є вина кріплені, ну і, звичайно, тютюнові вироби. Ставка податку на літр 100% спирту складе 126 гривень 96 копійок. На літр пива – 2 гривні 98 копійок. На кріплені вина і вермути зросте до 8 гривень 2 копійок за літр. Ігристі вина – 11 гривень 65 копійок за літр. Що стосується вартості тютюнових виробів, то слід чекати підняття ціни за пачку приблизно на 3 гривні. Фахівці кажуть, підвищення акцизу дозволить збільшити дохідну частину бюджету. А от чи сприяє збільшення цін на алкоголь зменшенню його вже? Люди, які мають алкогольну залежність, вони так само будуть вживати алкоголь, але менш якісний. Тобто, я думаю, що будуть виробляти алкоголь таким кустарним методом і задовольняти свою потребу. Ужгородець пан Володимир, в свою чергу, від збільшення цін на алкоголь очікує покращення його якості. Алкоголь має бути значно кращим, чим він є. А тому, щоб він був кращий, він має бути певної своєї ціни. Він буде дорожчий. Суспільство не усвідомлює, що воно на цьому і виховує себе. Але такої думки не всі. Переважна більшість опитаних жителів області переконані, здорожчання алкоголю призведе до збільшення сурогату, що не найкращим чином вплине на здоров'я краян. Не зміниться нічого. А для тих, хто, наприклад, менше чи пив на цього, йому буде подорожчання, то буде, він буде сурогат пити якийсь. Так що, значить, тут пані, не знаєш, де. Омар Хайям казав так, що пити – це велике мистецтво. І для алкоголіка немає значення, скільки буде коштувати. Інша справа, що держава би мала зайняти державницьку позицію, щоб не споювати народ сурогатом, тому що це йде винищення нації. Розумієте, і монополія на горілку має бути завжди. Хто хоче пити, той і так знайде пити. Будуть пити сурогат, а пити і так будуть. То проблема. Це, наоборот, буде гірше для здоров'я населення. Варто наголосити, алкоголь у великих його кількостях згубно впливає на організм людини. Зокрема, руйнує печінку, шкодить роботі нирок, серця, нервової системи. Более отдаленные последствия алкоголя – это когда человек постоянно употребляет алкоголь, то он начинает влиять практически на все медленно органы и системы. Алкоголь влияет на мозг, да, и на нервную систему. На органы пищеварения, я уже сказала, это в маленьких количествах это лекарство, в больших количествах это цирроз печени, необратимое изменение жировой перерождения печени. Ну і, власне, позбутися такої звички, як алкоголізм, вкрай складно. Тому лікарі звертаються до жителів краю з проханням подбати про своє здоров'я і не зловживати алкогольними напоями. Закарпаття представило свій туристичний потенціал на виставці «Region Tour» у чеському місті Брно. Наш край – єдиний регіон, який цьогоріч представляв Україну на чеській туристичній виставці. Популярність мали гірськолижні траси, Закарпаття, Чорногірський хребет, дерев'яні храми, сільський туризм та інші пропозиції, представлені в ході численних презентацій. Закарпаття туристичне презентується на виставці «Region Tour» вже вдруге. У планах на найближчий час участь у традиційній туристичній виставці в Києві та Угорщині, які відбудуться в березні. Далі інформація в цифрах. Згідно статистичних даних економічного дискусійного клубу щодо споживання українцями продуктів тваринництва у 2016 році, середній обсяг вживання молокопродуктів на одну людину склав 209,5 кілограмів, що на півкілограми менше, ніж у 2015 році. А це 55% від норми споживання. Що стосується м'яса, то його споживання трохи зросло на пів кілограма і склало 51,5 кілограм на людину. Однак вказана кількість на 36% менше норми споживання. В міських кав'ярнях підвішують каву, а на Іршавщині – хліб. В одному з магазинів Доробратова запровадили оригінальну соціальну акцію, де кожен покупець може поділитися з ближнім запашним буханцем. Більше розкаже Алла Легеза. Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш. У селі Доробратово Іршевського району запровадили благодійну акцію «Підвішений хліб».
той, хто має можливість придбати зайвий хліб або булочку, купують його і ставлять сюди на полицю. Згодом малозабезпечені жителі Добробратова можуть прийти у гастроном і взяти собі хліб безкоштовно. За словами соціального працівника Любові Овсак, навіть якщо ж хліб ніхто не залишає, малозабезпечені жителі села все одно можуть взяти його у магазині за рахунок Ільницької пекарні, ініціатора цієї акції. По списку декілька людей там, що з багатодітних сім'ї, я особисто знаю вже роки, що вони справді беруть хліб. Не знаю, скільки їм там виділяють, яким людям, які в особливих там ситуаціях опинилися. Я особисто декому ношу, як вже ходжу по селу, то там занеси туди хлібину, занеси сюди хлібину. Доброчинна акція проводиться у Добробратові вже протягом кількох місяців, та багато жителів села навіть не знають про неї. Взагалі ви не знаєте, що можна зайти у цей гастроном і безкоштовно собі взяти хліб? Не чую. Але загалом більшість людей схвалюють такі починання. Та це дуже добре для бідняків. Люди ся пользують. Тож у Добробратові будь-хто може оплатити і залишити хлібобулочні вироби, щоб поділитися із тими, хто не може цього собі дозволити. Давня італійська традиція підвішувати каву, що описав у своєму романі письменник Тоніно Бенаквіста, дійшла до України не так давно. Перші активісти з'явилися у Харкові та Ужгороді, і за лічені тижні традиція поширилася на всю країну. Тож тепер на Закарпатті підвішують не тільки каву, але й хліб. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ви побачите. Поспіс удома, паліативна бригада, медичні проблеми, діяльність ФАПу, нечищені автошляхи, Свалява у кризі. На цьому наш випуск завершений. Дякую всім за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на цьому ж каналі.